Добрий день, дорога Україна! Слава Україні! Зараз ми в ефірі провідних українських телеканалів і в рамках мистецької акції «Вільне небо» Free Sky ми продовжуємо в різних містах України давати концерти із закликом на підтримку прохання українського народу і заклику президента України закрити небо над Україною. Free Sky – вільне небо. І сьогодні ми у Львові. Ця акція розпочалася у Києві на Майдані Незалежності. Потім відбувся великий концерт симфонічного оркестру біля Одеської національної опери. І зараз ми у Львові, у центрі міста, де кожна вулиця, кожен будинок, кожна пам'ятка належить до спадщини не тільки України, але всього світу, спадщини ЮНЕСКО. І сьогодні артисти симфонічного оркестру «Інсольвів» Львівської національної філармонії, які залишилися в місті, під рудою маестро, диригента Віталія Протасова із Києва, виконають українську сюїту Андрія Гнатишина. Наш захід організовано за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України, Державного агентства України з питань мистецтва та мистецької освіти, Львівської обласної державної адміністрації та Львівської обласної ради. І ми раді вітати зараз наших глядачів і слухачів в ефірі провідних українських телеканалів і радіостанцій. Закрити небо над Україною. Free Sky. Вільне небо. Ми розпочинаємо. Thank you.
Thank you.
Браво маестро і браві нашому оркестру. Пані та панове, тут у центрі Львова, де кожна вулиця, кожен будинок – це пам'ятка ЮНЕСКО, спадщина ЮНЕСКО. Ми розуміємо, наскільки важливо захистити наші міста, захистити наше небо. І це концерт, це акція «Вільне небо», «Free Sky». Ми просимо і долучаємося до заклику президента України і українського народу закрити небо над Україною. Ми обов'язково переможемо! Переможемо разом! Слава Україні!